18 вересня 1928 року у шотландському містечку Ахнакарі сім найбільших нафтових компаній того часу домовилися про скорочення видобутку вуглеводнів відповідно до потреб ринку. Неформальну угоду назвали «Сім сестер». Її учасники контролювали до 85% світових запасів нафти. 17 вересня 1991 року фінсько-американський програміст і хакер Лінус Торвальдс опублікував вихідний код програми Linux. Системою зацікавилися тисячі програмістів. Розповсюджується вона на умовах суспільної ліцензії. На сьогодні системи Linux є основними для суперкомп'ютерів і серверів. Розширюється застосування їх для вбудованих систем і мобільних пристроїв. Деяке поширення системи отримали і для персональних комп'ютерів. У цей день 2007 року Чорнобильська атомна електростанція, французький концерн «Новарка» та американський концерн «Холтек Інтернешнл» підписали контракти на будівництво нового саркофагу та сховища відпрацьованого ядерного палива на майданчику ЧАЕС. Вартість контракту сягнула півмільярда доларів. 17 вересня 2015 року найбільший міжнародний онлайн-сервіс пошуку автомобільних попутників BlaBlaCar заявив, що отримав 200 мільйонів доларів від інвесторів на розвиток системи. Насамперед, сервіс працює для міжміських поїздок, а витрати на дорогу діляться пропорційно серед всіх учасників поїздки. Проте в 2017 році також запущений сервіс BlaBlaLines, створений для організації спільних поїздок на невеликій відстані і щоденних міських або приміських маршрутів.